Росія ніколи ні на кого першою не нападала. Це відповідь речника Кремля Дмитра Піскова на питання, чи нападе Росія на Україну. Ніколи ні на кого першою не нападала. Ніби не було Чечні, Придністров'я, Грузії, Криму, Донбасу. А якщо конфлікт на Донбасі Україна буде вирішувати воєнним шляхом, то Москва поставить питання державності України. Це також сказав Пісков, посилаючись на Путіна. Тим часом головний російський дипломат Сергій Лавров анонсував, що у січні відбудуться перемови між Москвою та Вашингтоном щодо майбутнього України. Останні, найгучніші заяви зібрав Орест Дрималовський. Лавров назвав дату російсько-американських перемов – 11 січня. Тема – Україна. Іменно з Сполученими Штатами ми будемо проводити основной раунд переговоров, который состоится вот сразу по завершении новогодних каникул. НАТОвцы предложили сразу вслед за этим, через буквально день, провести заседание Совета России и НАТО. Зустріч Росії з НАТО не вдавалося скликати 2.5 роки. На ній Росія хоче юридичних гарантій, що Україна не вступить до Альянсу. Питання про перспективу входження України до НАТО має для нас таке ж важливе значення, якщо не більше, ніж для самої України. У США поки не коментують ані дати перемов, ані заяв із Кремля. Раніше ж очільник НАТО Єнс Столтенберг не раз заявляв, жодних компромісів з Росією щодо вступу України до Альянсу не буде. Це питання винятково України і країн-учасниць. У Кремлі ж тим часом намагаються підвищити ставки перед перемовами. Росія скупчує війська біля України, пропонує до підпису свій пакет гарантій безпеки, аби НАТО не розширювалось на схід. А Лавров узагалі лякає Європу війною. Имеется в виду договор о гарантиях безопасности, российско-американский договор и соглашение России и НАТО об ограничении рисков и угроз на европейском театре, надеюсь, не воєнних дій. За воєнні дії Росія заплатить і заплатить дорого. Про це заявила віце-президентка США Камала Гарріс. Вона вперше прокоментувала російську агресію. Путіна, каже, чітко попередили про наслідки, якщо той продовжить агресію. Ми дуже чітко заявили, що Росія не може зазіхати на суверенітет України, що ми повинні відстоювати і відстоюємо її територіальну цілісність. Ми співпрацюємо із союзниками і дуже чітко дали зрозуміти, що готові застосувати небачені раніше санкції. Пакет суворих санкцій проти Росії і на столі у Єврокомісії. Обмеження Європа узгодила зі США. Будь-яка подальша агресія проти України підлягатиме санкціям із величезними наслідками. Вони вже готові. Європейські країни єдині і діють узгоджено зі США і НАТО. Ми хочемо добрих взаємин із Росією, але це залежить від її дій. Вона має припинити свої провокації. А от міністр держбезпеки Британії Деміан Хайнц чи не вперше назвав Росію ворожою для королівства країною поряд з Китаєм та Іраном. Тим часом Київ створює штаб територіальної оборони. Так столиця реагує на можливу російську загрозу. Вже у січні відбудуться масштабні навчання резервістів. Мер Віталій Кличко заявив, що у Києві більше ніж 1500 об'єктів критичної інфраструктури, які потребують особливого захисту. Їх у разі надзвичайної ситуації візьмуть під охорону Нацполіція, військові та підрозділи тероборони. Орест Дрималовський, програма «Вікна», СТБ.